У Москві знайшли мертвими відомого одеського гросмейстра Станіслава Богдановича і його подругу-шахістку. 18-річну Олександру Вернигору і 27-річного Станіслава знайшли у квартирі на Кастанаївській вулиці. Поруч з дівчиною та Богдановичем лежали кульки з закисом азоту. Припускають, що вони отруїлися газом, що звиселяє. Але кілька днів тому загиблий зіграв за Росію в інтернет-матчі проти України. Після цього 27-річний спортсмен з Одеси впав в опалу і навіть виявився у базі миротворця. Богданович був чемпіоном Одеси і України зі швидких шахів. Загибла разом з ним Вернигора також входила до рейтингу Міжнародної шахової федерації ФІДЕ і виступала за Україну.